Гол у вороти команди Воверла забив Мовка, номер 11.
Thank you.
Шановні болівальники, компанія «Парімач» – титульний спонсор чемпіонату України з футболу «Ліга Парімач». Граючи вони, виграєте ви. У команді Губерла відбулася заміна. Павла Кукаса, що грав під номером 77, замінив Дмитро Єременко, номер 6. Давай, не вперёд!
Thank you.
На сьогоднішньому матчі присутні 1575 глядачів. Thank you.
До основного часу другого тайму арбітр компенсував 4 хвилини. Заміна. Коли покинув Моха, що грав під номером 11, а замінив його Віталій Федорів, номер 24. Yeah.
Замінено команді «Олімпік» Максима Драченка, що грав номером 7. Замінив Володимир Доронін номер 8.